Зірки теж люди і люблять хизуватись в Інстаграмі своїм життям. Що їдять, де відпочивають, як і з ким проводять час. Тільки найсвіжіше. Поїхали! Елізабет Хёрлі. Напередодні 52-річна голівудська актриса показала у себе на сторінці, як вона займається йогою. У купальнику, звичайно. Та й не тільки йогою. Що-що, 52 роки? Ця жінка однозначно продала душу дияволу. Ну, або спить у морозильній камері. Бо дивлячись на це розкішне тіло, розумієш, що руки тут явно не беруть своє. Дженніфер Лопес. Днями відома співачка в розкішній сукні без білизни анонсувала у себе на сторінці новий кліп. Тим самим спричинила справжній фурор в Інстаграмі. Прихильники співачки на сьомому небі від щастя. Мама знову сварить доцю за відверте вбрання, а коханий? Коханий, що поки мовчить, але дивлячись на такі наряди, Дженніфер не знає, чи вистачить цього хлопця надовго. А от кліп співачки однозначно має бути шикарний. В'ячеслав Узілков. Напередодні український боксер показав у себе на сторінці, як його дітки старанно займаються спортом. Та підписав це відео ось так. Здорові діти, щасливі батьки, привчайте дітей до спорту. Ви тільки подивіться, як ця малеча прескачає ще й з гантельками. Мені аж соромно за себе стало, чесне слово. А В'ячеслав з дружиною молодці, прекрасний приклад показують дітям. Так що беріть на замітку. Кайлі Дженнер. Днями 19-річна сестричка Кім Кардашян пофарбувала волосся у червоний колір та похвалилась ось такими знімками на своїй сторінці. Взагалі-то в дівчини це не вперше. То вона соковита блондинка, то зваблива брюнетка, світло-зелена і навіть фіолетова. І ніяк не може визначитись бідолага. З такими експериментами взагалі можна лисою залишитись скоро, Кайлі. Схаменися вже! Марая Кері. Нещодавно американська співачка виклала на своїй сторінці яскраві знімки та відео зі свого екстремального відпочинку та підписала: «Плавання за кулами. Чудово, нормально». Може й нормально, але навіщо так груди виставляти? А якби відгризли? Чи то, можливо, такий спосіб розпізнавання співачки у воді? Ну, самі подивіться. Хоча на березі, в принципі, теж саме. Це ж Марая Кері. На сьогодні все, а завтра буде більше. Ставте лайки.